І ніхто тому раду дати не може, скажімо так. Юра, а у вас в школі є можливість допомагати якось дітям, які потребують цього, або родинам? Чи є якась така можливість? В школі є психологічна служба. Угу. Але я скажу з досвіду, ці всі речі вони не допомагають. Найкраща допомога це ти, коли вивозиш дитину з зони небезпеки. Тобто, там, коли ти можеш взяти автобус дітей, в нас там було в перший рік війни, наприклад, там благодійники з Австрії допомагали робити табір. Взяли автобус дітей, завезли в Австрію, організували їм там гарні канікули на 10 днів в різні там замки, поводили їх там в різні парки і тому подібне. Тобто дитина має міняти типу інформаційне поле, середовище, тобто повністю всі ці речі. Бо коли людина пропрацює, ну сидить психолог, працює, тут повітряна тривога. І вони разом йдуть в укриття. Тобто, декомпресії як такої не відбувається. Тобто, ця пружина, ми недавно з одним колегою-психологом Ярославом говорили, коли військові виходять з зони бойових дій, він каже: ну, це типу ж ці терміни всі, ми вже почали про це говорити. Каже, це ж відбувається компресія, коли ти в стресі перебуваєш місяцями там. Тебе, каже, стискає як пружину. І декомпресія це захід, який спрямований на те, щоб людина розслабилась, тобто вивільнилася, відчула безпеку, так? Тобто так само і дитина, вона має відчути безпеку. Тобто, але ми, на жаль, не можемо створити, так? Тому що нам ніхто не може закрити жодну область, так? Мовно, так як Ізраїль зараз там вночі сьогодні там сказав там президент Байден, що ми поможемо збивати, так? Тобто, би нам гарантували, що хоч в одній області України безпека, і там можуть літати літаки, ми можемо туди відправити дітей там на літо, ще щось, то це теж можна було би говорити про якісь такі це. Очевидно, що з критичних станів є можливість допомогти вивести дитину, але загалом, тобто повністю вирішити проблему, дуже важко. Ось як це буде в подальшому, які будуть наслідки там рефлексії тих всіх процесів. Я не знаю, це, мабуть, ще дуже чогось подібного мало дехто спостерігав, в принципі, і досвід мав такий, як нас. Тобто допомога, яку б могли би оказати, наприклад, закордонні наші волонтери або наша організація, або будь-хто, хто би викликався, це спробувати допомогти дітям виїхати, так? Змінити обстановку якось. Тобто, ми Яка взагалі. реальна допомога можемо ми надати, наприклад, вам? Санфлавер цього року допомагав фактично і минулого року допомагав проводити табори для дітей в Україні. Тобто, ми, очевидно, всі ж розуміємо, що виїхати ми не можемо, так? Але, наприклад, коли літній період, там чи коли канікули зимові, ми можемо дитині максимально змінити хоча б в межах України, в межах свого населеного пункту обстановку. Так, тобто ми беремо їх там, веземо на природу, веземо там на якісь бази, десь там теж в більш, скажімо, безпечніші, можливо, місця. Так, організовуємо їм програму, забираємо гаджети, трошки їх убезпечуємо від інформаційного поля, яке на них може впливати. І таким чином ми частково цю декомпресію забезпечуємо. Але очевидно, не на 100%. Але в будь-якому разі, коли дитина поринає в гру, коли дитина, скажімо, змінює атмосферу на більш комфортну, більш спокійну, так, тобто, де вона, скажімо, трошки залишає сімейні якісь проблеми, так, побут там, залишає шкільні проблеми, побут, якісь переживання, то вона може трошки, скажімо, теж реабілітуватися, так. Але знову ж таки, безпека це ключовий фактор. Безпека як морально-психологічна при роботі з дитиною, так і безпека просторова, комфорт. Тобто, оці всі речі можуть бути, і ми це робимо. Просто об'єми запитів вони навіть близько не співставні від викликів. Так, навіть цей проект, який ми робили з Олександром, ми йшли по Дерменсько-Острозькому національному парку. Найкрутіше, що там не було зв'язку.
Те, що було З минулого собою. тижня, те, що було на цьому Так, тижні, так, так? так, так. Тобто ми взяли підлітків, це було там близько 40 підлітків, і ми йшли просто з ними. Дуже мальовничі місця, де Мізоцький кряж переходить в Кременецький кряж, і там пізніше в Карпати, вже десь далі, на Тернопільщині. Але ліс не вирубаний, не зачіпаний, там не їздять машини, бо це ландшафтний парк, там є благоустрій. Тобто там дуже гарні великі дуби, сосни, просторо, розлого. Тому, типу, і найголовніше, нема зв'язку. Тобто їм можна спілкуватися, типу, там щось рефлексувати, гратися якісь ігри на зупинках. І це теж хороший варіант рефлексії. Але він теж, ну, потребує певних зусиль, як організаційних, так і там автобусів, ще якісь речей там десь. Тому працюємо, працюємо. Дякую тобі. Завдяки Санфлавер працюємо нормально. Тоді два останніх питання, можливо, на сьогодні. Одне, ти говорив про бомбосховище. В бомбосховищах діти продовжують вчитися, чи ви все ж таки там проводите більш так дозвілля якесь, щоб перечекати час, щоб заспокоїти, щоб.